новинами з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні в Україні святкують День захисників і захисниць. Вітаємо наших героїв. Дякуємо, що бережете наш сон. А ми піклуємося про вас в тилу. Далі про головні події на цю годину. 4 дрони камікадзе збили сьогодні над Дніпропетровщиною військові повітряного командування «Схід». Безпілотники кружляли над Дніпровським та Нікопольським районами. Але окупанти атакували область не лише дронами. Всю ніч росіяни знову гатили по мирних громадах. Від ударів постраждали Нікопольський та Синельниківські райони. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. У Синельниківському районі агресор атакував Межівську громаду. Снаряди поранили 51-річного чоловіка. Він у лікарні з ураженнями спини. Його стан медики оцінюють як середньої важкості. Через ворожу атаку в громаді понівечені 17 приватних будинків та промислове підприємство. Крім того, зайнявся приватний дім, але рятувальники вогонь приборкали. По Нікопольському району росіяни гатили з градів важкої артилерії та дронами камікадзе. Умирівський, Марганецький, Червоногригорівський та Першотравенський громадах внаслідок обстрілів були пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди, місцевий ліцей, автомобіль, водогін та електромережа. На щастя, у всіх районах минулося без постраждалих. ППО по всій Україні. Наші розробники створили додаток, завдяки якому українці можуть допомагати захисникам неба виловлювати ворожі ракети та дрони. Якщо ви побачили повітряну ціль, сповіщайте в застосунку ЄППО. Вкажіть її тип та направте смартфон у напрямку руху, а потім натисніть велику червону кнопку. Військові побачать геолокацію на мапі і смертельну пташку зіб'ють. Android-версія додатка вже доступна. Найближчим часом буде і для iOS. Ще 22 автівки передав Дніпро для Збройних сил України. Здебільшого це вантажівки підвищеної прохідності, що здатні перевозити більш ніж 2 тонни вантажу. У черговій партії потрібного військовим вантажу також пікапи. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення Росії наше місто передало українським захисникам майже 600 легковиків і вантажівок, а ще десятки дронів, сотні радіостанцій та чимало іншого устаткування і амуніції. Все, що купує місто, обирається відповідно до потреб і побажань ЗСУ. Скоро зима, будуть плохі дороги. Ця машина в самий раз для цих завдань. Дуже зручний автомобіль, підвищеної проходимості, дуже потужний, буде працювати на ЗСУ. Хочу сказати слова подяки всім нашим бізнесменам, які донатили на наші благодійні фонди та придбали ці вантажівки за кошт свого бізнесу. І саме великі слова подяки я хочу сказати всім містянам, нашим городянам, дніпрянам, хто давав хоч копійчину на ці подарунки. А збірна України з футзалу придбала для військових позашляховик. На це спортсмени витратили свої призові від виграних поєдинків. У відборі на чемпіонат світу 2024 року футболісти здобули 2 перемоги. Українці обійшли у стартових поєдинках Косово та Нідерланди. Гроші вирішили витратити на підтримку Збройних сил. Вже незабаром автівка вирушить до однієї з військових частин на передову. Від національної збірної України з футзалу ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України. Це наш маленький внесок в велику перемогу. Слава Україні! Героям слава! Заплати за 3 тисячі доларів і можеш перетнути кордон. У Дніпрі Служба безпеки України затримала одного з 8 організаторів каналів незаконного виїзду чоловіків призовного віку за межі країни. Вони діяли у Дніпрі, Одеській і Закарпатській областях. Дніпровський зловмисник намагався налагодити механізм зарубіжних поїздок ухилянців під виглядом осіб з інвалідністю. Для цього він забезпечував своїх клієнтів підробленими документами, зокрема тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного, з висновком про непридатність до військової служби. Для підтвердження додавав фальшивий висновок медико-соціальної експертної комісії про нібито наявність групи інвалідності. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили 3 пакети документів, підготовлені до продажу. Встановлено, що зловмисник використовував заходи конспірації і напряму не зустрічався із замовниками. Для їх пошуку, подальшої комунікації та передачі грошей використовував лише особисті зв'язки.
Він не допускав спілкування через месенджери або електронну пошту. Втім, зловмиснику це не допомогло. Співробітники Служби безпеки своєчасно викрили і задокументували протиправну схему. Кам'янське відновлює партнерство з польським містом Кельце. Між очільниками міст-побратимів організували відеоконференцію. На зустрічі з польськими колегами обговорили шляхи європейської інтеграції кам'янчан. Домовилися про співпрацю у сфері медицини, освіти та культури. Подробиці у наступному сюжеті. Польща – країна, яка з перших днів повномасштабної війни Росії підтримує Україну. Брательську допомогу сусідів відчуває і Кам'янське. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов подякував за підтримку і наголосив, попри війну місто продовжує жити, підтримує військових, переселенців, волонтерів. Місто Кам'янське разом з всіма містами України з перших днів війни стало на захист своєї країни. Місто постійно допомагає військовим, у нас налагоджена допомога армії, добровольчим формуванням, розвинутий волонтерський рух. Ми бачимо безпосередні наслідки війни, місто прийняло вже близько 25 тисяч вимушених переселенців. В нас зараз дуже багато викликів, але ми їх долаємо, а ще є бажання розвиватись і жити далі. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов та президент польського Кельце Богдан Вента обговорили співпрацю міст під час війни та у яких сферах налагодити партнерські відносини між громадами. Серед ключових визначили медицину, бізнес, спорт, культуру. Ті пріоритети, які пан Андрій Білоусов зазначив вище, вони, в принципі, є можливими, тому що ми маємо потрібні вже пункти, які працюють в тих напрямках. Ми є зацікавленими в співпраці і розуміємо, що враховуючи воєнний стан, який зараз існує в зв'язку з агресією з Росією, маємо підтримувати і маємо допомагати. І перемога України. Ну так, і перемога України, звісно, є для нас дуже важливою. Наразі вже стартував перший етап співробітництва між Кам'янським та Кельце. Керівники профільних департаментів обох міст готують спільний проєкт про співпрацю. Планують розробити й дорожню карту. Кельце запропонували реалізувати деякі проєкти. Ми будемо працювати за профілями департаменти, щоб надати пропозиції. Вони теж нам дають теми для сумісних проєктів. І паралельно працювати над оформленням документів. Це певний такий шлях. Це ми повинні погодитись з нашими депутатами міської ради. І далі наші наміри повинні бути закріплені між нашими міськими головами. У Кам'янському та Кельце сподіваються, співробітництво буде цікавим та корисним. Польське Кельце розташоване в серці Свінтокшиських гір. Столиця Свінтокшиського воєводства – економічний і туристичний центр регіону. Завдяки розвиненій промисловості Кельце – центр ділових зустрічей, ярмарків, наукових конференцій та виставок у різних галузях. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Росія – держава-терористка. Це слова на плакатах, які несли в Ізраїлі на проукраїнському марші. Набережною Тель-Авіву пройшлися громадяни, які скандували слова на підтримку України і засуджували війну, яку розв'язала РФ. Мітингувальники були із синьо-жовтими стягами, прапорами Ізраїлю, а також плакатами і світлинами із жахами війни. Маршрут маршу проходив від пам'ятника загиблим у теракті поблизу Дельфінаріо до Бейт-Опери. Організували захід українська діаспора в Ізраїлі та організація «Ізраїль Friends of Ukraine». За словами співорганізаторки маршу Ганни Жарової, це фактично продовження попередньої акції протесту проти масованих обстрілів росіянами українських міст 10 жовтня. Тоді вони провели акцію протесту навпроти посольства Росії в Тель-Авіві. Цей марш співпав із днем, коли парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію країною-терористкою. В Україні до 150-річчя оперної діви Соломії Крушельницької Нацбанк випустив нову сувенірну монету. Її номінал – 2 гривні, тираж – 30 тисяч екземплярів. На аверсі – зображення Соломії Крушельницької у сценічному образі Аїди. Обабіч – стилізовані куліси, прикрашені декоративним орнаментом та малий державний герб України. На реверсі монети на дзеркальному тлі портрет Крушельницької, а праворуч від нього – стилізоване крило метелика, що символізує один з найвідоміших образів співачки в опері «Мадам Баттерфляй». Придбати сувенірну монету можна з 19 жовтня. На цьому в мене все. Після випуску новин не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. До зустрічі у наступному випуску новин.